короче, чего-то не хватало. Насколько нервов... Счастье. Нервов, насколько это попило кровушки ваши? Ні, ну, гонки я не можу сказати, що вони в мене були погані. Нормальні, в міру моїх можливостей в цьому сезоні. Але правильно ми говорили, що тисячу чуть не хватало. І сьогодні теж був абсолютно нелегкий старт. І... Багато запасних патронів, але добре, що вдалося все ж таки доїхати до подіуму. Преследование четвертое будет, да? В спринте. Сейчас уже можете сказать, что вы вернули? Получилось так, что я вернулась уже с начала сезона, и у меня нормальные результаты были. Просто 3 года были проблемы с сердцем, благо вылековались. Теперь ну, я бегаю, как и бегала раньше, нормально в строю, хватает силы, здоровья, бороться можно с лидерами. А когда были проблемы, конечно, не могла этого сделать физично. Вам действительно прошлой весной сделали 3 операции? Нет, операции мне робили в 2017 році. 17. Весною 2017 року. На одно и то же подряд? Нет, ну, по суті, операції не незначні, ну, такі дріб'язкові, просто ж 3 повних наркози. Ну, вот, уже... І десь після цього якраз почалися проблеми з серцем. Уже можете сравнивать, что вам больше нравится, замминистра работа или бегать гонки и выиграть медали? Ну, вы знаете, и там добре, и тут добре. Я не могу, это не взаимозаменяемые вещи. Ну, так, где я думала, возможно, уже залезу закінчити спортом, попала в министерство, але настільки скучила за спортом, что повернулась назад. И не факт, что, якби мені ще раз запропонували, я б відмовилась. Ну, с Керман бесполезно было на последнем круге, да? Ну, да. Вообще, с какими мыслями уходили с последнего огневого рубежа? Боротись до останнього и привезти медаль в Украину. Было, в какой момент было понимание, что и не серебро, а бронза тоже будет отличным результатом? Когда мне сказали, что Херман за мной 5 секунд. На сегодняшний день я не могла бороться с Херманом, 5 секунд для нее это дребнички. Финишировали, руки вверх не подняли. От усталости или радости не было? От усталости. Просто я уже, ну, как раз, ну, по сути, с первого круга я боролась, 2 коло досить непогано пройшла, і на фіні знову ж таки прийшлося додати сильно. І вже не фініш, просто не вистачило. Я виклалась на більше, ніж на 100%. І просто ледь доїхала цю 100-метрівку і вже пішов там. Я знаю, що перед початком чемпіонату міра ви залишились без одного з тренерів Владимира Махлаєва, який допомагав вам по стрільбі. Як вирішили цю проблему, з ким працювали тут? Ну, у нас багато тренерів і пристрілкою там зараз власне. Підготовкою по стрільбі займався Горіван, я працюю теж років 15, тому це не була велика проблема. Зі мною залишився ще місник Валерій Сергійович, який за функцію відповідає. Звичайно, хочеться, щоб всі були поруч, підтримували, підказували, але я теж професійний спортсмен, і навіть якщо ти тренер, все рівно справляєшся за задачу, яку ти поставив. Почало тяжело для української збірної. Чувствовали ли по ходу нескольких неудачных гонок какое-то напряжение в команде ввиду того, что нет медали, а страна их ждет? Ну, напряжение в команде... Напруги в команде не было, потому что ну, все равно еще были гонки, все равно мы понимали, что ну, один из найяскравіших шансов это у нас на эстафете, но больше было хвилювання как раз за эту эстафету, потому что мы очень хотели свои медали и выкласти именно в этой гонке, чтобы все зірки зійшлися и все-таки попасть на подиум. А вот в чем волнение перед эстафетой отличается от волнения перед обычной гонкой? Вот в чем оно особенное? То есть как вот чувствуете себя не так, как обычно? Ну, потому что тут команда. Особисто гонка, ты бежишь сам за себе, а в эстафете как-то добавляется еще додаткова ответственность, потому что это не лише твои результаты, от твоего бегу зависит еще как минимум 3 особи. Соответственно, выкладываешься набагато больше, чем в особистой гонке. Хотя и в особистой гонке також выкладываешься на максимум. Блин, с этого раза такая стратегия, что ты деякі гонки пропускала, не бігла все, це вже зрозуміло, що потрібно якось готуватися виборочно
до деяких гонок, да, ну, зокрема, чому ти індивідуал пропустила? Ну, я думаю, це було абсолютно вірно, і те, що я міг естафету пропустила перед спринтом, спринт в мене хороший вийшився, гонку також пропустила, відповідно, на сьогодні в мене було більше сил, і знову ж таки це було цілком оправдано, тому що дійсно в мене останній етап був складний, і потрібно було початися просто з перших метрів і кидатися. І, напевно, ніколи так не бігала, що просто зі старту я фактично на максимумі бігла, щоб триматися в групі лідерів і щоб бути буквально спроможною на фінішу. Останнє коло з Херман, в принципі, там тікала дуже сильно на одному стадіоні, але... Боролись до останнього, виклались на максимум, а потім, коли вже вона мене наздогнала і бігнала, я розуміла, що, знову ж таки, вона дуже сильна і, ну, навряд чи, що вона на останніх 200 метрів мені уступить. І тим більше вже я розуміла, що в мене просто не хватило сил, і я вже просто відпустила її, доїжджала, хоча останніх 200 метрів було надзвичайно довгі. Зважаючи на таку, ну, пізню, в принципі, початок підготовки і досить таку лайтову, скажімо, літню підготовку, ти взагалі вірила, що будеш весь сезон лідером команди і на чемпіонаті світу взагалі краще з наших дівчат? Абсолютно, я і не думала, і не вірила в це, тому що з таким діагнозом, який поставили мені рік тому, по суті, півроку мені взагалі не можна було робити, ну, ніякої фізичної навантаження. Відповідно, ми так під наглядом лікарів це все робили і провели ту підготовку, яку мені можна було зробити відносно стану мого серця. А потім, коли прийшла зима і коли я побігла, це був і шок, і здивування, по суті, для всіх. Для мене, в першу чергу, для тренерів і, мабуть, для болівальників також. Тому що тих три роки попередніх, які в мене були проблеми, просто ми не знали причину. Коли цю причину забрали, я розумію, що я вернулася, я така, якою я була 4 роки тому, я можу бігти, можу боротися. Навіть зважаючи те, що підготовка не була такою максимально, ну, максимальною навантаження, тому що потрібно було на лайті готуватися. Тому, можливо, через це якраз переслідував мене і мандраж цей тиждень перед естафетою, тому що не було внутрішньої впевненості в своїх силах. Знову ж таки, пов'язано з тим, що в мене не було повноцінної, хорошої літньої підготовки. Тому що це не можна було мені робити. Ну, в тебе всі сезони після повернення видаються найкраще. Можливо, приїжджати на вкатку, тільки деякі жартують. Ну, на жаль, так не проходить. Все рівно потрібно робити базу, потрібно готуватися, тому що біатлон розвивається, з кожним роком конкуренція в нас росте. І якщо взяти зараз жіночий біатлон в естафеті, це вже реально, ось сьогодні був яскравий приклад, ну, мінімум 10 команд претендує на медаль. Раніше, ну, років 5 назад такого точно не було. Тобто з кожним роком кожна команда розвивається, додає, і зараз конкуренція в жіночому біатлоні надзвичайно велика. Ви сказали, програма мінімум виконана, а в разах став максимум. Він вже не вірить вас більше? Ну, не знаю. Чи він так доволен, що йому хватит? Та якраз, напевно, Брензак в нас вірить більше, ніж всі разом взяті, не дивлячись ні на що. І ці хвороби, і лікування, все рівно він підтримував, допомагав. І сьогодні, і всім говорив, в нас буде медаль, ми в естафеті, ми справимося, ми зможемо. І, ну, дай Бог, щоб кожен президент федерації так вірив в своїх спортсменів, як Володимир Михайлович вірить в нас. Ви до Пекіна точно будете бігати? Він точно. Ви. Поки що без відповіді залишимо це питання. Это уже не первый раз, когда вы поздравляете президента федерации медалью с днем рождения? Ну, особисто я останній раз його вітала олімпійською медаллю в день народження. Потім не вдавалося, пропускали. Але, звичайно, це приємно, звичайно, хочеться, тому що, я кажу, коли людина в тебе настільки сильно вірить, в команду, просто це дітище, яке створено вже десятиліттями, звичайно, нам хочеться також зробити максимум віддачі, щоб от медаль чемпіонату світу все ж таки була із року в рік. Принаймні, ми робимо для цього все, що в наших силах, все, що можемо. Я слежу за вашими соцсетями, ви дуже активно ратуєте за сохранення Міністерства спорту, як іменно Міністерства в Україні. Какова зараз там ситуація? Тобто, внімають ли вашим просьбам? Готове ли нове руководство країни уділяти прежнє внимание спорту? Зараз я не можу відповісти на це питання, тому що на якраз на чемпіонат світу я повністю покинула всі соцмережі і
просто от на кілька тижнів випала з інформаційного поля, і просто я не знаю, яка ситуація на зараз. Вже після чемпіонату світу буду знову ж таки питатися Гринзака, яка там ситуація, тому що він тримає якраз це все на контролі і тримає руку на пульсі. Він зараз ще 4 тижні напружених стартів, в принципі, сили є, залишаються, тому що ти давно вже завершувала сезон, і він давно вже в тебе не був такий довгий. Ну, знову ж таки, коли були проблеми, серце, здоров'я, мені просто організм не давав можливості продовжувати. Коли зараз все в порядку, можна продовжувати спокійно, ніяких самовідводів в мене немає, і я буду бігати до кінця сезону. Чемпіонат Європи для тебе вже давненько не був. Чемпіонат Європи також. Дякую.